Сьогодні минає рівно місяць відтоді, як на українських дорогах патрульні почали використовувати вимірювачі швидкості TrueCam. За цей період правоохоронці затримали понад 5 тисяч порушників. При цьому такі приголомшливі результати роботи досягнуто за допомогою всього 26 пристроїв. Про це розповів перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він також додав, що зі збільшенням кількості пристроїв TrueCam патрульні будуть збільшувати кількість точок, про які у поліції обіцяють офіційно оголошувати. Головним завданням камер він називає не оштрафувати водія, а саме запобігти ДТП. Тому про всі пункти з TrueCam в поліції повідомляють відкрито.